Ми зараз знаходимося на околиці опішні і спробуємо зафіксувати схід сонця на Полтавщині. З інтернету ми дізналися, що о цій порі сонце сходить о 4:32. Зараз 4:28. Будемо чекати. Зараз 16:33. От ми бачимо, що у нас сонце піднімається над горизонтом. Все йде по плану. Я не впевнений, правда, наскільки камера чітко фіксує цю річ.